У місті Дніпро, внаслідок ранкового обстрілу, 17 листопада, зафіксовано влучання у два інфраструктурні об'єкти. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко повідомив, що кількість поранених у місті збільшилася до 14. Всі у лікарнях міста він уточнив, що серед поранених є 15-річна дівчинка. Володимир Зеленський оприлюднив відео падіння російської ракети. У дописі йдеться: ось і ще одне підтвердження з Дніпра: як терористи хочуть миру. Ранок, мирне місто і бажання людей. Жити звичайним життям, їхати на роботу у справах, ракетний удар. Держава терорист насправді хоче принести українцям лише якомога більше болю і страждань.